Капітуляція або виведення російських військ кожна готовіться і не вірить тому, що. Сьогодні написали в ваш посте, ах, Україна не зможе пойти в атаку. Ах, на Україні не осталось піхоти. Ах, у них не боєприпасів. Ах, 10 тисяч в день. Нічого у них не вийде. Питаються нас розслабити. Секретар РНБО Олексій Данілов пояснив вимоги України до так званого мирного плану Китаю. Головним пунктом так званого мирного плану Китаю, якщо він і буде, має бути повне виведення рашиських військ з території України, зокрема. З Донбасу та Криму пункт перший і головний: капітуляція або виведення російських окупаційних військ із території України відповідно до норм міжнародного права статуту ООН та з метою відновлення суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Данілов підкреслив, що безпека регіону повинна досягатись не фіксацією окупованих територій агресором, а їхнє повне повернення законному власнику, яким в даному випадку є держава Україна, наголосив. Аніло, підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.